Дня, друзі, мікрофон. Мене звати Євген Сранцов. Я буду сьогодні модерувати нашу зустріч. Дуже дякую, що ми усі сьогодні зібрали. Знаєте, зазвичай це місце було повне. Ми працювали, щось створювали, придумували та творили. Сьогодні я вважаю, що ми побачимо маленькі дими, коли ідея може змінити світ, зробити нашу країну кращою, зробити наше життя краще. Ось таке маленьке вступне слово, і надаю слово Денису, тобі, Помурський. Це керівник Social Boost та інкубатору на основі відкритих даних 1991. Вітання. Доброго дня всім. Я пам'ятаю цю трибуну, тому що вперше я за нею стояв, коли ми відкривали інкубатор 1991. Сьогодні дуже важливий день, тому що сьогодні випуск перших стартапів з інкубатора 1991. Я впевнений, що це важливий день не тільки для інкубатора, але й для взагалі розвитку системи відкритих даних. За ті роки, а їх було 4 роки наша організація займається розвитком відкритих даних, ми зробили багато чого.
від порталу відкритих даних DataGov.ua до адвокаційної компанії в підтримку законопроекту про відкриті дані. Багато хакатонів, але завжди всі питаються, а де українські приклади використання відкритих даних? Ви завжди приводите приклади стартапів з-за кордону, але де українські приклади? І я впевнений, що сьогодні той день, коли нарешті є працюючі реальні стартапи, це аплікейшени, які можна скачати з App Store, це вебсайти, які використовують державні відкриті дані, офіційні, офіційно опубліковані державою, і це добре. Я хотів би ще сказати, що сьогодні унікальна подія в тому плані, що тут в залі є декілька аудиторій, які ніколи в житті один з іншим не зустрічалися. По-перше, тут є донори, тут є приватні інвестори, і тут є стартапи, які використовують державні дані. Мені здається, що ті проекти, які були в інкубації 1991, є унікальними для України в тому плані, що вони поєднують співпрацю держави, громадськості і IT-сектору. Це дуже важливо, тому що це перший вдалий приклад, коли є співпраця IT-ринку з державними органами. І я сподіваюся, що ці практики будуть і моделі будуть використовуватися надалі іншими стартапами. Я дуже радий, що в нас є такий пул гостей, які сьогодні прийшли нас підтримати, які нас підтримували дуже тривалий час, всі ці 4 роки, підтримують і розвиток інкубатору 1991, і теми відкритих даних. І тому я хотів би запросити, I'm very glad to welcome Mr. Jeffrey Pyatt, the ambassador of United States to Ukraine, on stage to have a welcome word. Thank you very much for joining us today. Доброго ранку. First of all, thank you very much, Dennis, for the introduction and inviting me to be with you here today. Перш за все, Денисе, дякую вам за представлення і за запрошення бути з вами сьогодні. This is like the funnest thing I get to do all week. Це, мабуть, найцікавіша для мене річ за весь тиждень, яку мені доводиться, де мені доводиться бути присутнім. So I want to say thank you to the 1991 program for having me. Отже, дякую інкубатору 1991 за запрошення. Thank you to Lena and the Western NIS Enterprise Fund for supporting this undertaking. Дякую Олені і фонду Western NIS за те, що вони підтримують цей проект. And thank you to Microsoft for being such a fantastic example of corporate America and the innovation economy, and also a good partner here. Hey, дякую Майкрософту за те, що вони є таким чудовим прикладом діяльності корпоративної Америки і за те, що вони підтримують такі ініціативи. I come from California. Я сам походжу з Каліфорнії. I am a technology optimist. Я технологічний оптиміст. I have seen the extraordinarily important transformative impact that technology has had during my professional lifetime, about 30 years now. Я був свідком колосальних трансформаційних змін, які принесла технологія протягом тепер вже 30-річної моєї кар'єри. And every couple of years I try to get to Silicon Valley for a day or two to talk to people, because you do that and it is a reminder of how fast the world is changing. І я кожні 2-3 роки намагаюся з'їздити в Силіконову долину, щоб там поспілкуватися з людьми, тому що саме там ти отримуєш відчуття того, наскільки швидко змінюється цей світ. It's like Disneyland for entrepreneurship. Це щось на зв'язок Діснейленду для підприємців, підприємливих людей. You go there and you see people who have boundless imagination and who are absolutely committed to the idea of leveraging technology to improve the world in which we live. Потрапляєш туди, зустрічаєшся з людьми, які мають буквально безмежну уяву і які абсолютно віддані ідеї використати технології для покращення цього нашого світу. So it's incredibly exciting for me to see how Ukraine is tapping into those same dynamics and phenomena. І тому мені надзвичайно цікаво бачити, як і Україна також вливається у цю загальну динаміку. A big piece of what we're talking about today and what the startups that I was able to
learn about this morning are doing is open data. Значна частина роботи, про яку ми сьогодні говоримо, і про яку мені розповідали стартапи, з якими я поспілкувався до цього початку нашої зустрічі, мають справу саме з відкритими даними. Transparency in public data is a tool to fight corruption. Прозорість у сфері публічних даних – це один з основних інструментів боротьби проти корупції. A tool to leverage innovation. Інструмент для заохочення інновацій. And a tool to drive economic growth. І інструмент прискорення економічного зростання. And it's usually the case that the people who say it can't be done or who try to block that kind of openness are exactly the ones who profit from the old system. І, як правило, ті люди, які кажуть, що ні, це зробити неможливо, це або намагаються заблокувати реалізацію таких речей, це ті, хто мають насправді приватний зиск із старої системи. In this regard, I'm also very glad to be joined today by Дмитро Шимків. І в цьому контексті мені дуже приємно, що сьогодні з нами і Дмитро Шимків, who has been the battering ram for open data in the Ukrainian system. Тому що він виступає в ролі тарану такого кріпосного на в ім'я відкритих даних в Україні. Breaking down the vested interests who profit from the old system. Він ламає ці приватні інтереси, які мають зиск за старої системи. And creating opportunities for innovators like yourselves. І створює можливості для новаторів таких як. Ukraine has developed about 500 open data sets at this point. Україна створила близько 500 центрів відкритих даних на сьогодні. That compares to about 200,000 open data sets in the United States. Але це, якщо порівняти, в Сполучених Штатах їх 200 тисяч таких наборів відкритих даних. But you've taken the first step, and that's what matters. Але ви робите перші кроки. And again, what I want to emphasize is the economic advantage that will accrue to Ukraine from opening these data and making information available for innovators. Але і хочу підкреслити економічні переваги, які стануть очевидними для України від накопичення цих даних і від відкриття їх для новаторів. I love learning just now about AgroMonitor and AgriEye. Innovators who are using information to modernize and raise the technological sophistication of agriculture, which is such a huge part of Ukrainian GDP. Щойно довідався про агромоніторинг і AgriEye, проекти стартапів, які намагаються підвищити ефективність, продуктивність українського сільського господарства, яке є дуже важливою складовою української економіки. And as somebody who travels a lot in Ukraine, has spent a lot of time on Ukrainian roads, I love learning about Navizor. І як частий подорожуючий, який був в дорозі в Україні чимало часу, мені дуже цікаво було довідатись про діяльність Navizor. They're all examples of how technology can transform traditional business processes. Є чудові приклади, як технологія може трансформувати, перетворити традиційні ділові процеси. In a way that creates new services. Такий спосіб, що створює нові послуги. Facilitates economic growth. Сприяє економічному зростанню. And improves the quality of life. І покращує якість життя. Again, that's why I'm a technology optimist. Саме тому, повторюся, я технологічний оптиміст. I've spent a lot of my diplomatic career in India. Значна частина моєї дипломатичної кар'єри перебігала в Індії. Went there first in 1992. Я вперше туди приїхав в 1992 році. When there were still cows walking on all the streets in Bangalore. Тоді на вулицях Бангалору ще вільно гуляли корови. Having spent about two decades working around that relationship, I have seen the extraordinary transformative impact of open data and grassroots innovation on regular lives and on economic possibility for everyday people. І пропрацювавши над стосунками з Індією протягом 20 років, я бачив колосальні прориви там завдяки використанню відкритих даних і у
що принесли з собою зміни у способі життя. Ukraine has all the ingredients to go through the same kind of transformation. В Україні є всі складові для того, щоб пройти через подібний шлях трансформації. You have talented and well-qualified engineers and technologists. У вас є кваліфіковані і талановиті інженери і технологи. You have an extraordinary DNA for creativity and innovation. Ви маєте особливий надзвичайний ДНК, який націлений на творчість і інновації. And you have the national commitment to democracy and strong civil society that is an indispensable ingredient of a flourishing innovation economy. І ви маєте національну відданість тепер демократії і громадянському суспільству, що є необхідною складовою для процвітання інновацій. So Dennis, I'm counting on the fact that this is really just the tip of the iceberg, the start of a much bigger and fundamental transformation of the Ukrainian economy. Отже, Денисе, я сподіваюся, що ваш проект це тільки верхівка айсбергу, тобто загального процесу трансформації українського суспільства і економіки. I know Dmytro, President Poroshenko agree with me on the scope for growth of Ukraine's knowledge-based economy. Я, Дмитро, знаю, що президент Порошенко погоджується зі мною стосовно масштабів для зростання сектору української економіки, яка базується на знаннях і технологіях. And I promise you that the United States will remain a strong partner in these efforts. Я можу пообіцяти, що Сполучені Штати залишатимуться відданим партнером у цих зусиллях. And looking out at the number of iBooks and iPhones that I see out in the audience, I know that you all understand the leadership that the United States on the corporate side will continue to play on this role. І по кількості айбоксів і айфонів в аудиторії, я можу собі уявити, що ви добре розумієте роль корпоративної Америки, включаючи Microsoft, у цьому процесі. So again, thank you for having me today. Ще раз дякую за те, що запросили мене сьогодні. Congratulations to the graduates. Вітання випускникам програми. And make sure you guys keep doing what you're doing because you're building the future. І, будь ласка, так тримати, тому що ви будуєте нове майбутнє. Доктор. Дуже дякую, Джефрі. Хочу запросити Ірину Азимок, менеджер програми місцевого економічного розвитку Western East Enterprise Fund. Дякую. Доброго дня. Насправді я вражена кількістю гостей і поважністю гостей, але мушу зізнатися, що проєкт починався не так. Коли Денис до нас прийшов вперше, ми мали до нього більше питань, ніж він міг нам дати відповідей. Адже питання відкритих даних, які саме сервіси це будуть, як це поєднати з тим, що потрібно державі, який бенефіт буде для суспільства, нам було важко зрозуміти. Після того у нас була ще там велика кількість зустрічей, і перед тим, як ми прийняли рішення, ми зрозуміли, що цей проект відповідає нашим основним трьом критеріям, скажімо. Перший критерій – це інвестиції в людей, які змінюють країну. Другий критерій – це підтримка. Ми побачили, що дуже багато ми говоримо зараз про приклад Ізраїлю, як Startup Nation, так? Але ми б хотіли, щоб в Україні теж була країна стартапів і якісних продуктів, і саме тому ми вирішили, що ми маємо підтримувати будь-які ініціативи, які допомагають створювати так званий «Made in Ukraine» продукт, сервіси, стартапи, так, і створити, допомогти їм створити ті умови, щоб вони не їхали підписувати контракти в інших країнах, а працювали і творили в Україні. Ми дуже раді, що Агромонітор вже продає, починав з продажу своєї аплікейшн у Чилі, так? Але ми дуже хочемо, щоб в тому ж Чилі знали про те, що це продукт з України. І третій критерій. Наш фонд керується таким підходом, що ми можемо робити точкові зміни, але дуже важливо забезпечити певну екосистему, так, і створити відповідно sustainability. І, в принципі, цей проєкт став саме таким. Тобто, цей
відкриття цього проєкту відбулося, ми були теж вражені кількістю пропозицій, так, і якістю цих пропозицій. Але зараз, коли цей проєкт, пілотний проєкт закінчується, ми подумали, що нашої підтримки було недостатньо, так, і кожна хороша ініціатива, вона повинна винагороджуватися ще більше. Так. Саме тому в нас сьогодні є дві просто надзвичайно хороших новини. Перша – це та, що ви знаєте, що тут працювало там 12 команд, вони сьогодні представлять свої результати, але найкращою винагородою для них буде можливість отримати стипендію, яка називається International Zone Fellowship, яка дає можливість протягом 4 місяців попрацювати в одному з найкращих інкубаторів в Канаді – Ryerson University. І фонд Western NIS Enterprise Fund and Ryerson University радо візьме на себе усі витрати. Тут ми говоримо про можливість лише для двох стартапів, так, для CEO двох стартапів, тому в мене вже є звернення до вас, намагайтесь зробити просто найкращі презентації, адже відбір відбудеться у 2 тури, перший відбір відбудеться саме цим журі, яке допомагало відбирати проекти для інкубатора, а другий тур відбору буде в Ryerson University. І для того, щоб ви зрозуміли, про що саме йдеться, ми б хотіли зараз показати коротеньке відео саме з цього інкубатора. Jason Malongo, and I'm from Wits University in Johannesburg. My name is Siddharth. I'm from IIT Madras. I'm Celestine from IIT Madras. I'm Darren Smith, and I'm from Stellenbosch University. My name is Ila, I'm from Tel Aviv. I'm Amnish, and I'm one of the fellows from India. My name is Muroga Mukhogo. I'm from Pretoria. I'm currently studying at the University of Witwatersrand. I'm Atanaral Fesh. I'm the co-founder of DataRoom. Hi, I'm Andrei Wolz. I'm from Stellenbosch University. My name is Ryan Pike. I study at Stellenbosch University. My name is Jonathan Geva. I'm a co-founder of Creative Room. So I've been working on something called TravelNet. It's basically providing transit information to the masses. It's been great sitting with a lot of other teams working on similar stuff. Every day that I've spent over here, I've learned something new. The Zone is this really active place where there are always a lot of talks or workshops happening. There is a real integration between people from many places around the world. You can always find someone who's gone through the same struggle that you are going through. And it just makes it so much easier for you to accelerate the growth of your business. My startup is called TaxoBloss, which I founded back in India and launched since coming to Ryerson. It's more like a collaborative blog with a forum attached to being a really comprehensive online magazine for young women in India. So my startup is Funda, and what we do, we develop the only mobile apps for education, and we look at creative ways of taking learning beyond the classroom. Being at the DMZ, I've definitely been able to adopt a mind shift that's helped me tackle the Canadian market. The DMZ itself has just given us this cocoon of career-driven people and professional knowledge from different aspects that we need. The whole atmosphere here is just so motivating and inspiring because everybody is really passionate about what they're doing, so that's pretty contagious. I'm currently working on a project called Dr. CPD. It's a continuing education mobile app for healthcare practitioners. The power of the network here has enabled me to cut some serious deals. Now I'm in a partnership with a Canadian firm that's going to go back into the South African market with me. I would say this would be the best experience that I've had in my entrepreneurial life. And for me, being a person who's been an entrepreneur since I was a kid, it just tells you how big the experience is. My outlook on business has changed. So once I go back to India, I'm forming my team. The DMZ has literally been the biggest help that I've ever had when it comes to business. There's so much knowledge, mentorship. The questions we got asked here weren't the questions we had in mind before we came here. In the last 2 months, I've achieved more than I could in 8 months back home. Being in this setting and being able to meet people who want to help you develop your business. You can't put a price tag on it. Friends, like people that I actually got to know here. Big idea. You have to think big, so that's the biggest takeaway. Uh,
Знаєте, мене трошки засмучує те, що там немає людини інтерв'ю, яке було з України, так? Але з іншого боку, мене дуже тішить те, що ми маємо можливість підтримати двох людей, так? І вони зможуть представляти гідно Україну. На цьому наші хороші новини не закінчуються, адже подолавши усі ці там сумніви і зробивши якісний пілотний проект, ми побачили, що інкубатор на основі відкритих даних справді розробив, більше того, він запропонував певну методологію, яку ми хочемо і надалі підтримати. І тому сьогодні ми оголошуємо про подальшу підтримку інкубатора, а саме наступні 4 пілотні проекти для того, щоб побудувати в Україні певну екосистему, а не робити точкові проекти. Перше, ми говоримо про два проекти, два інкубатори на рівні університетів. Один проект на рівні міста. Міський інкубатор – це дуже важливо для розвитку міста, для стратегії. І ми рухаємося від того, що ми запозичаємо кращі практики в світі, але ми також, Україна може дати кращі практики, і ми виходимо на регіональний рівень і підтримуємо наступний інкубатор, який відбудеться вже у Молдові. Так що, я думаю, ці новини є досить позитивними на сьогодні. Я б дуже хотіла подякувати пану послу, уряду Сполучених Штатів Америки за підтримку нашого фонду, але також за те, що вірять у наше бачення трансформаційних проєктів в Україні. Так? І ми намагаємося робити їх ефективними. Я б дуже хотіла подякувати Денису та його команді. Насправді, в нас були переговори, були набагато довші, ніж той період, коли ми впроваджували проєкт. І, напевно, для нас переконанням було те, коли Денис прийшов і сказав, ну, я знаю, що ми ще пишемо угоду, я знаю, що ми до цього не можемо дати вам інвойс, так, для того, щоб отримати перші гроші, але ми вже почали це робити і ми вже вклали туди свої гроші. Для нас це теж був одним з критеріїв підтримки цього проєкту. Дуже дякую, Дмитре, за те, що ти завжди в наших проєктах. Дуже дякую Microsoft, так, які теж є справді надійним партнером. Але я б ще хотіла сказати про одну річ, що ці проєкти виправдали наші сподівання, оскільки в цих проєктах є ті проєкти, які вибудовують певну синергію з іншими нашими проєктами. У нас є в даній команді проєкт, який моніторить публічні витрати, так? Державний бюджет. В нас, як ви знаєте, є також проєкт «Прозоро», який вже показує дуже великий результат. Так, в цьому виходить дуже гарна синергія. Проєкти, про які згадував пан посол, які стосуються безпеки доріг, ми нещодавно розпочали пілотний проєкт по опорних школах, де ми хочемо перетворити 24 школи в 24 областях на такі прикладні школи, такий приклад того, як можна змінити і зовнішній вигляд школи, і також наповнення освіти. Але для цього діти, які будуть доїжджати з інших сусідніх сіл на шкільних автобусах, вони мають відчувати безпеку доріг. І їхні батьки, для їхніх батьків це найбільший критерій. Тому я дуже рада, що тут є ця синергія. Я дуже рада, що це лише початок екосистеми і що Western NIS Enterprise Fund є частиною цієї історії успіху. Дякую. Я хотів би зазначити, що підтримка державного сектору в цьому проєкті є дуже великою. Я хочу сказати, що я особисто вдячний державному сектору. Я бачу, що тут в залі є замміністри, є керівники департаментів з міністерств, є спеціалісти, є керівник Державного агентства з електронного урядування. І я впевнений, що ті наші колеги, які приїхали з Лондона, з Open Data Institute на нашу подію, вони мене прекрасно зрозуміють, що в проєктах, які стосуються відкритих даних, державний сектор і його підтримка дуже важливі. Особисто вдячний Дмитру Шимківу за підтримку не тільки на позиції заступника голови адміністрації президента України, але й декілька років до того, як ми познайомилися, Дмитро завжди особисто підтримував тему відкритих даних, робив все можливе для нашої організації, щоб проекти, які громадяни розробляють, вони вдавалися. Дмитро, дуже вдячний за візит сьогодні. Прошу до слова. Шановні гості, амбасадор, дуже дякую за
ці вітання. Мені приємно перше бути в цьому офісі, тому що я тут багато провів років. В цьому підприємництво це те, що в моєму ДНК, і воно, мабуть, ніколи не зникне. Я хотів би розпочати свій виступ з історії. У 1995 році, 4 роки після 1991, я потрапив в інкубатор, вивчаючи технологічне підприємництво в Сполучених Штатах. Це був Rensselaer Polytechnic Institute, Troy. І там я побачив, як люди, студенти з викладачами створюють нові продукти. І не просто створюють, вони стають компаніями, які стають великими компаніями. Я познайомився тоді з MapInfo, з Марком Кипієм. Я тоді побачив, як створюються ще тоді відеоконференції, перші відеоконференції і відеосвіта. Але найцікавіше був підхід, коли студенти могли створювати свої ідеї і реалізовувати. І не просто реалізовувати, а робити такі речі, які були breakthrough. Наприклад, технологія, яка дозволяла прогнозувати стан металу під час його виробництва на автомобільній промисловості. Продукт створено 4 студентами. За 6 місяців їх дохід склав понад мільйон доларів. І це можливо було зробити студентами за допомогою університету, але за допомогою також бізнесу і державних концепції, яка закладена в основу, я можу сказати, в ДНК Сполучених Штатів. Це підприємництво, це бекбоун, це основа країни. Тому, будучи вже в Майкрософті, я пам'ятаю, що перша версія цього інкубатора це був East Labs. Тут були перші проекти, перші виступи. Тут виступав засновник Вікіпедії. Тут були перші стартапи. І сьогодні я дуже дякую Денису за те, що і дякую Майкрософту за те, що вони продовжили цю ініціативу з 1991 і з відкритими даними. Чому відкриті дані? І я підтримував це давно. Все також почалося досить цікаво. Десь приблизно 2,5 роки назад Білл Гейтс виступав в Washington University перед студентами. Його виступ стосувався саме відкритих даних. Можливо, хтось не пам'ятає, якщо хтось захоче, подивіться, це досить цікавий виступ. Він говорив про майбутнє. Про те майбутнє, яке буде у світі через 5, 10, 20 років. Це майбутнє великих об'ємів даних, обробки великих об'ємів даних, а найголовніше – розуміння тих процесів, які відбуваються в суспільстві, розуміння тих процесів, які відбуваються у взаємовідносинах людей. Він вже тоді говорив про четверту революцію, про яку цього року говорив Давос. Це зовсім інший підхід до прийняття рішень, до напрацювання, знаходження рішень у медицині, освіті, дослідженнях космосу, дослідження систем побудови світу, макрокосмос, мікрокосмос. І це досить захопливо, тому що коли ви бачите великий об'єм даних і ви можете об'єднати те, що ніколи не об'єднувалося, і знаходити ті речі, які дозволяють змінювати світ, це дуже круто. Тому, коли прийшов Денис і сказав, ми от, в нас є така ідея, why, let's do it. І вже будучи на державній службі, я взяв закони про відкриті дані і переконував президента, що це дуже важливо, тому що це створить абсолютно зовсім інший тиск на державну машину, коли треба публікувати відкриті дані. А публікація відкритих даних державні службовці в середньому не хочуть. У нас велика проблема в країні взагалі з даними. Ми не що відкритими, ми про будь-які дані. У нас дані одного відомства не співпадають з даними іншого відомства. Дані спотворені, або інколи просумовані. А попередніх даних немає. І відповідно, інколи треба робити такий search quest, або такий пошук, для того, щоб визначити взагалі, про що йдеться мова, що ми порівнюємо. І це є важливо, тому що в сучасному світі технології і дані – це основа майбутнього. Я не уявляю, як собі, як можна приймати рішення про певні ті чи інші економічні питання, соціальні питання, не використовуючи дані.
особливо в країні 45 мільйонів. Досить динамічно розвивающуюся економіку. Тобто ми маємо різні індустрії, ми маємо різні верстви населення, ми маємо різні розвиток різних регіонів на різному рівні, в різних галузях по-різному. Для того, щоб приймати рішення, треба дані. Сьогодні державницькі інституції не в стані опрацювати, перше, не завжди в стані створити дані, інколи дуже часто не в стані опрацювати дані. А отже, що треба зробити? Дуже просто, і це передбачено законом, і це та концепція, з якою ми говорили завжди. Це давайте просто продукувати набори даних і публікувати. А суспільство, підприємці, інноватори, громадянські придумають, як що з цим зробити. Вони зможуть поєднати непоєднуване. Тому що я дуже би хотів, щоб державні службовці були інноваторами, але вони за своєю природою дуже часто консерватори. Тому давайте ми створимо можливості для великого ринку відкритих даних. І сьогодні ті люди, ті студенти, які випускаються, вони створюють основу майбутнього. Це надзвичайно великий ринок. Тому що вміючи аналізувати дані в Україні, а ми досить цікаві, тому що ми маємо, генеруючи за рахунок розміру країни великий об'єм даних, ми можемо робити висновки щодо поведінки, щодо динаміки. Від природних умов ми маємо досить велику кількість кліматичних зон, ми маємо велику кількість індустрій, прошарків суспільства. Це дозволяє розуміти динаміку. А це означає, що моделі поведінки, аналітики, дослідження дозволять це створювати продукти для глобального світу. Ми стаємо конкурентними. Тобто, якщо так, ну, по-простому, ми з повітря або з хмар, тому що саме там знаходяться дані, створюємо гроші для країни. Ми створюємо нову економіку, і це і є економіка знань. І я бачив, що тут знаходиться ще одна лабораторія Internet of Things. Це ще один тренд, який об'єднує велику кількість пристроїв, хмари, великі дані, все це разом – це нова економіка. А найголовніше – це підприємництво. Я почав з підприємництва, я хотів в цьому… Я би хотів побачити, щоб ці стартапи, які поїдуть вчитися, стали бізнесом. Великим бізнесом. Тому що big data, cloud data is about money. Big money. Тому я би хотів, щоб ви розуміли, що ви можете не тільки заробити великий об'єм даних, великий об'єм грошей і створюючи великий об'єм даних. А ви також можете цим змінити країну. Моя мрія побачити в Україні такі компанії, які створяться, як на кшталт Skype, Microsoft, Google, Apple. Україна має таланти і має історію по створенню талантів. І треба знаходити нові індустрії. Великі дані – це нова індустрія. І сьогодні ми можемо бути лідерами в цьому, використовуючи наші знання, навички. Я дуже вдячний уряду Сполучених Штатів за те, що вони провокують світ на підприємництво, на відкритість, на співпрацю і на нові технології. Я вдячний Денису за те, що він роками б'є і будує це. Я вдячний всім державним службам, органам влади, лідерам. Я знаю, як вам складно вибивати, заставляти, публікувати відкриті дані. Я вас дуже прошу продовжувати. Я дуже вдячний Верстенеєр за те, що вони продовжують таке соціальне підприємництво і соціальне інвестування. Я не знаю, ви створюєте ще один новий вид інвестиційного середовища в Україні. Я дуже вдячний Майкрософту за те, що і всім технологічним компаніям, які підтримують ці ініціативи. Я бажаю вам успіху, всім, хто випускається, ставати сильніше, шукати інвесторів, обробляти більше даних, бути конкурентними і перемагати. Дякую. Дякую дуже за виступ. Сьогодні багато слів говорили про компанію Microsoft. Для мене це не просто назва компанії, не просто слово. Я з дитинства пам'ятаю, що таке встановлювати Windows 3.11 з отакої пачки дискет. Тому я точно знаю, який шлях пройшла ця компанія. І від цих дискет до хмари,
до тих технологій, які запропоновані сьогодні резидентам інкубатора 1991. Щиро вдячний за підтримку. Я хотів би особисто подякувати Михайлу Шмальову за особисту підтримку, за моральну підтримку і стартапів, і нашої команди 1991. Прошу до слова, я впевнений, вам є що сказати. Доброго дня, шановні друзі. Справді є що сказати, і для мене сьогодні ця промова – це не якийсь офіційний кейс, це не якась офіційна роль, а це справді промова адресована новим друзям, новому баченню цієї країни, нової генерації, яка, скоріш за все, і буде тим самим головним поштовхом, який змінить країну. Насправді, ми дуже давно познайомилися з Денисом, я пам'ятаю, як він був захоплений саме відкритими даними, і це ще було задовго до революції 13-го року, коли він навіть тоді казав «transparency, transparency, transparency», «прозорість, прозорість, прозорість». І, проти цього нічого ніхто не може сказати. Будь-яка влада розуміє, що треба відповідати на те, про що питає суспільство. І це такий, знаєте, дуже сильний рух знизу до гори, і він насправді змінює країну, він змінює людей, він змінює розуміння у технологічних підприємців, у айтішників, що вони насправді можуть впливати на зміну світу. Ви знаєте, я хотів би підкреслити те, що перебування тут, в зоні стартапу, це зоні інкубатору, серед стартапів, це якесь, знаєте, як підійти і з космосу підзарядитись. Тут зовсім інший дух. Тут підприємництво, тут креативність, тут навіть, знаєте, якесь таке, дивишся і думаєш, що за безглуздя, що люди собі придумали, а з цього народжується майбутнє. І ви знаєте, я дуже, дуже вдячний всім тим, хто був тут в цій інкубаційній програмі, всім тим, хто підтримував, всім тим просто чарівним людям, всім тим партнерам по цьому проєкту. Без Western Meets це було б неможливо, без Social Boost це було б неможливо. Діма, без твого особистого, персонального, без твоєї персональної участі в цьому, це теж було б неможливо. Я дуже добре, Дім, пам'ятаю, коли ти перший раз про це почав розмову. Це був 93-й рік. Ти почав цю розмову, я пам'ятаю добре. Но, друзі, насправді, тут народжується нова Україна, тут народжується новий світ, тут працюють люди, для яких нема авторитетів. І це дуже здорово. Саме вони примушують уряд, владу звертати увагу на те, які ми маємо таланти. Як ми саме, якщо не влада, то ми самі все зробимо. І зробимо це завдяки тим ініціативам, які продукує нове покоління. Багатьох, навіть у тих, хто зараз вже став нашими друзями в цьому інкубаторі, було питання, до чого ж тут Microsoft. А ви знаєте, Microsoft – це знання, культура і вміння творити технології. Наша місія в цій країні, в нашій рідній Україні – це допомогти Україні реалізувати власний потенціал через інновації. Пан посол правду сказав, ми представники корпоративного американського сектору. Но Microsoft Україна – це і Україна теж. Ми теж українське підприємство. І ми, користуючись всіми тими знаннями, які ми, як Microsoft Україна, отримали з корпорації Microsoft, знання технологій, ми хочемо зробити наш соціальний внесок в розвиток нашої країни, змінювати її, будувати нову Україну. І врешті-решт я хочу сказати, що сьогодні у нас випуск в цьому інкубаторі. Це, звісно, свято для тих, хто його створював, тих, хто його драйвив весь цей час, перший інкубаційний період. А особисто для мене це багато нових друзів, насправді нових друзів, тих людей, які, я щиро вірю, зможуть змінити нашу країну. А ми, як технологічна компанія, та яка створює тренди і створює технології, ми будемо допомагати цим так, як ми вміємо. Дякую дуже всім, всіх вітаю. Друзі, спасибо, що ви є.
Денис, ти ще хочеш сказати декілька слів про команду, я знаю. На останнє, перед тим, як ми перейдемо до другої частини, я хотів би ще раз виразити подяку і посольству Сполучених Штатів, і Western NAS, і адміністрації президента, також міністерствам всім, які підтримали, і Кабінету міністрів, які надавали дані в ті проекти, які проходили інкубацію. Я хотів би подякувати Microsoft за менторську підтримку. І отут найважливіше. В нас в інкубаторі за цей період попрацювало майже 40 менторів. Це найкращі таланти на українському ринку, які вдалося знайти. Це люди не тільки з ринку, але й з державного сектору. Ці люди були абсолютно committed, вони працювали з командами в день і вночі. Євген також наш ментор, який, мабуть, the most committed. І це дуже класно. Це ті люди, які захотіли віддати свої знання, експертизу, зв'язки і все решта іншим проектам. Хочу подякувати окремо тим донорам, які підтримували проект по відкритим даним до того, як інкубатор з'явився. Це Міжнародний фонд відродження, це програма розвитку ООН в Україні. Це ті фонди, які зараз тільки заходять в цю тему. Це GIZ, це декілька посольств. І хочу сказати велике дякую команді 1991. Всім, хто сьогодні допоміг цьому статися і буде допомагати цьому проекту розвиватися. Віктору, Ніні, Каті, Василю, Лілі, Олені і всім іншим, хто допомагав. Дуже дякую і це дуже приємно. Отже, друзі, ну що, будемо починати. І перед тим, як почати, я хочу сказати декілька правил, але ще маленьку історію. Коли ми починали Прозоро, я був один із волонтерів, коли починав, ми також прийшли до Дмитра, запитали, ось є така ідея. Він сказав, why not, let's do it. Тому, я думаю, нам потрібно розпочати наші пітчинги сьогодні саме з why not, let's do it. І перед тим я хочу сказати, що у нас буде дві хвилі по 6 стартапів. Вони будуть робити свої презентації по 7 хвилин. І перед тим, як запросити перший стартап, ще є Рома. Ага, от зараз. На одну хвилину зробимо брейк. Ага, добре. Тоді мені запрошувати, чи є? Деяким гостям треба піти, а тому давайте зробимо на одну хвилину брейк і продовжуємо по процедурі. А, все, добре. Добре. Тоді одна хвилина брейк. Я не видела.
Все, друзі, одна хвилина у нас закінчилась. Вже можна не так офіційно. Ну що, why not? Let's do it. Перед тим, як запросити перший стартап до пітчингу, така невеличка ремарка. 5 стаття в Конституції України говорить: «Носієм суверенітету єдиним джерелом влади в Україні є народ». Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Як за допомогою технологій народ України реалізуватиме своє право через публічні фінанси? Цікаво? Тому слухаємо наступного спікера, нашого наступного доповідача Олександр Щелаков, проєкт 007. Дякую, колеги. Мене звати Олександр, я представляю проєкт «Пошукова аналітична система 007». Головне питання, на яке має дати відповідь наш портал, це як використовуються державні кошти. «007» – це веб-портал для громадськості. Він забезпечує простий спосіб пошуку та візуалізацію аналітики. Базується веб-портал наш на публічних відкритих даних з публічних фінансів. Яку проблему ми вирішуємо? На сьогодні, за експертними оцінками, майже 30% державного бюджету неефективно використовується. В цифрах 2016 року це понад 200 мільярдів гривень. Причини цьому три. Перше – пасивне населення, більшість населення. Друге – низька якість відкритих даних та відсутність якісних сервісів в Україні щодо користування відкритими даними. Як результат, маємо індекс сприйняття корупції 130 місце серед країн світу. Ми спробували оцінити нашу цільову аудиторію. Ми взяли населення віком 15-65 років і використали понижаючі коефіцієнти. Проникнення інтернет в Україні, очікування корупції та рівень активної громадськості в Україні. І знайшли цифру, що наш портал може бути цікавим понад 1 мільйону громадян в Україні. Кожен з нас, які в залі стискаються з проблемами корупції. І для громадян на даному порталі вони зможуть контролювати цільове використання коштів. Журналісти та детективи економити час на формування досьє або журналістського розслідування. І бізнес, що працює з державою, може також збільшити свою ефективність за рахунок того, що буде моніторити державні контракти та ринок цін на послуги і товари. Як працює наша модель? Ми використовуємо Open Data, і якщо кожному громадянину або сім'ї або організації надати якісний інструмент, як ефективно управляти державними фінансами, за рахунок зменшення прозорості, ми зменшуємо рівень корупції. Основна головна ідея. Це наш портал. Сьогодні ви перші бачите його дизайн і структуру.
за рахунок простої системи, можна вказати або організацію, або те, що було куплено, наприклад, канцтовари, і можете перейти на якийсь важкий спосіб. Кожна ваша дія на порталі візуалізується, в цьому його особливість. Ви вводите область, бачите область, ви вводите канцтовари, вам показують, де були куплені в канцтовари, візуалізується, наскільки де більше, де менше. І в результаті можна знайти конкретну транзакцію. В даному випадку у нас школа закупила металопластикові вікна. Ми всі знаємо, що директори школ часто збирають готівку з батьків. Але зараз ми бачимо, що чи має директор на це право, тому що з держави були виділені кошти. І питання до небайдужих та уважних батьків. Чому ми маємо платити ще готівку? Відповідь є на нашому порталі 007. Далі ще більше. Цю транзакцію можна деталізувати. На сьогодні портал 007 надає найбільшу інформацію в Україні про кожну транзакцію, тому що ми об'єднали індекси відкриті, реєстр індексів, реєстр розпорядників та транзакції з відкритої бази даних. Тобто тут можна знайти шлях навіть до телефону і адреси директора підприємства, яке працює з державою. Наші конкуренти. Перша група – це державні портали. Єдата – це відкритий портал, але він без сервісу. Прозоро – дуже якісний портал, але він обмежений тільки публічними фінансами. Велика група ЗМІ. У них дуже професійні команди, високий якісний контент, але я як громадянин там читаю тільки те, що мені надає видавництво чи конкретний журнал, ту проблему, яку я висвітлюю. А я хочу самостійно займатися цим в своєму регіоні. І третя група – це локальні регіональні мережі, які, ну, на жаль, завжди будуть обмежені лояльністю або обласних державних адміністрацій, або громадських організацій у своєму регіоні. Наші конкурентні переваги наступні. Це спеціалізований ресурс. У нас добра компетенція з управління публічними фінансами. Ми маємо найбільшу базу фідбек, зібрали з розпорядників, державних службовців та громадськості, як має виглядати саме цей сервіс. Він дуже простий у користуванні, він розрахований на персональні дані, на персональні пошуки, і ми покриваємо всю Україну без обмежень. Об'єднали декілька ресурсів, за рахунок цього збільшили якість даних. Наша модель, вона циклічна. Ми використовуємо відкриті дані, зроблено з них якісні корисні дані, і за рахунок цього збільшення прозорості отримуємо соціальний ефект. Тобто зменшення корупції. Ми багато вже зробили разом з інкубатором 1991. І на сьогодні створили та відкриваємо новий сервіс «Портал». Ми пройшли від технічного завдання до конкретного веб-порталу. Наступний модуль – це комунікації та навчання, спросування даного продукту. Третій модуль – збільшення функціоналу. Ми зробимо логістику контрактів і персональні службові кабінети для власників і користувачів. І третій – збільшимо свій сегмент. Ми з публічних фінансів перейдемо на екологію, економічні злочини, транспорт та освіту і здоров'я. Ми маємо план на 3 роки комунікацій. За рахунок медійних проєктів з телебаченням та радіо ми охопимо більше 1 мільйона населення. За рахунок круглих столів та навчання охопимо 60 тисяч громадян. І через онлайн, саме цей портал, YouTube-канал, Facebook – ще 70 тисяч користувачів. Таким чином, на кінець 3-го року на нашому порталі ми очікуємо 300 тисяч відвідувань щодня. Наша команда, символічно на семеро, 007, це громадські журналісти-активісти, люди з бізнесу, які працюють з великими масивами даних, та айтішники, які мають міжнародний досвід. Саме вони все це створили. Дуже ми цікаво підійшли уважно до радників порталу. Ми віримо, що якщо влада, приватний бізнес та громадськість об'єднуються, то це найкращий такий синтез і синергія. Тому у нас в радниках замміністру фінансів Оксана Маркарова, експерт інформаційного пакету Віктор Мазярчук і людина з бізнесу Анатолій Шеремет. Бюджет. За період інкубатора ми власними грошима з командою вклали 75 тисяч гривень, щоб створити цей демо-проєкт. І ще потребуємо 50 тисяч доларів до кінця 2016 року, щоб зробити повну версію і забезпечити безперебійну роботу порталу. У 2017 році на збільшення функціоналу навчання та розширення Open Data нам необхідно 70 тисяч, і у 2018 наступному році 70 тисяч і ще 80 наступного року. Загальна вартість проєкту – 205 тисяч доларів США. Цим проєктом варто жити. Фінансування проєкту 007 – це дійсно інвестиція в майбутнє України без корупції. Крім того, ми допомагаємо державі ставати більш прозорою і збільшувати довіру населення до влади. Сьогодні, 8 квітня, завдяки інкубатору 1991, ми офіційно
відкриваємо портал. Будь ласка, www.007.org.ua. З цього моменту, хвилину назад, наші колеги з IT його включили. Заходьте, користуйте, тестуйте з нами. Будемо вдячні за зворотній зв'язок, за відвідування порталу і за те, що ви є і небайдужі до даної проблеми. Дуже дякую. Сьогодні відкрили портал, тому коли ми дуже часто кажемо, що владі потрібно працювати, давайте пам'ятати, що ми є також владою, ми також можемо працювати. Отже, запрошуючи наступний стартап, я хочу сказати, що в той час, коли Україна бореться за існування своїх доріг, наш стартап вже з технологічною та інноваційно креативно вирішує цю проблему. Це український Яндекс.Карт. Чому я кажу Яндекс.Карт? Тому що, друзі, якщо у вас вже десь там залишився Яндекс.Карт, замініть на Навізор, і ви будете щасливі. Я думаю, що це дуже буде великий партнер Укравтодору, 100%. Тому що, why not? Let's do it! Супер! Ось це демо, яке дуже гарно показує, чому потрібен Навізор. Андрій Хомін. Добре, тоді що? Мікрофон? Тримай клікер. Давай. Можна на повний екран. Давай так. Все як у стартапа. Це нормально. Ну добре, скористаємося цією хвилинкою і замінюємо Яндекс.Карт. Замінюємо і встановлюємо на візор. Доброго дня всім. Мене звати Андрій Хомин, і я сьогодні розкажу вам про класний український продукт, який стане у пригоді кожному з вас уже сьогодні. Представляю вам Навізор – навігатор, що допомагає економити пальне та витрати на ремонт автомобілів. Що надихнуло нас на створення цього продукту? Як бачите, відповідь дуже проста. Це погнуті диски, тріснуті покришки і просто це українські дороги. Україна посідає, або простіше сказати, що практично їх відсутність. Україна посідає 132 місце по якості доріг в світі. 95% автошляхів України потребують капітальних ремонтів. Щодня мільйони автомобілістів виїжджають на ці дороги, пошкоджують власні автомобілі і зазнають додаткових витрат. Наш сервіс Навізор збирає дані про якість доріг в режимі реального часу в Україні та ще 36 країнах світу. На основі цих даних ми будуємо оптимальні автомобільні маршрути уже з рахуванням якості доріг. 150 мільйонів автомобілістів у 37 країнах світу та сотні транспортних компаній вже зараз мають можливість економити витрати на пальне та ремонт автомобілів. Уявіть собі, що на студії вашій поїздці в Карпати ви зможете зекономити близько 300 гривень. Для цього вам достатньо просто встановити мобільну аплікацію на ваш смартфон і прокласти маршрут. А ще наш навігатор буде попереджати вас про ями на дорозі заздалегідь, щоб ви уникнули пошкодження транспортного засобу. Для держави, використовуючи наш сервіс, має можливість планувати реальну потребу в ремонтах, а громадяни мають можливість бачити, на що йдуть їхні податки. Наш проект цінний є для глобальних навігаційних компаній, які збирають дані про дороги. Також для 8000 транспортних компаній, які здійснюють перевезення по великому шовковому шляху з Китаю через Росію, Україну, Західну Європу. Це є також 300 тисяч мережевих операторів, які щодня зустрічаються на шляху автомобілістів, автозаправки, сервіси, шиномонтажі та інші. Звичайно, це 850 мільйонів автомобілістів у 70 країнах світу, які мають аналогічну проблему з якістю доріг. І це є держава, служба автомобільних доріг, громадські організації та безпосередньо громадяни. Наше рішення. Автомобілістам в сервіс Навізор допомагає економити до 15% пального та витрат на ремонт ходової, прокладаючи оптимальні маршрути уже з рахуванням якості доріг та заздалегідь попереджаючи водіїв про ями на дорозі. Для транспортних компаній сервіс Навізор може зменшити витрати та простої автопарків і також зменшити ризики ушкодження вантажів, недоставки вантажів,
шляхом оптимізації їхніх логістичних маршрутів нашим запатентованим алгоритмом. Навігаційним компаніям ми допоможемо збирати актуальні дані в режимі реального часу про дороги значно дешевше, оскільки ми залучаємо до цього процесу велику кількість автомобілістів з багатьох країн. Мережеві компанії мають можливість через навігатор Навізор взаємодіяти з водіями в інтерактивному режимі, тобто робити персоналізовані пропозиції конкретним водіям потрібний час в потрібному місці. Для держави це можливість на кінець завершити розробку електронних паспортів доріг України, а громадяни мають можливість контролювати якість робіт служби автомобільних доріг. Чому нас важко повторити? Ми використовуємо власні запатентовані алгоритми збору, аналізу, обробки даних, тобто так само алгоритми оптимізації логістичних маршрутів та економії пального з рахуванням доріг. Ми використовуємо запатентовану технологію автоматичного збору даних CheckRow на ексклюзивних правах за допомогою мобільних телефонів, де ми збираємося заробляти гроші. Це перш за все ми плануємо залучити до співпраці 6 навігаційних компаній глобальних, таких як TomTom, Navtec, Garmin та інші. Ми плануємо працювати з близько 400 компаніями, які доставляють вантажі по великому шовковому шляху і допоможемо їм зменшити їхні витрати. Також це близько 1500 партнерів, мережевих партнерів, яким ми допоможемо збільшити середній чек та підвищити лояльність їхніх клієнтів. Ну, звичайно, це автомобілісти, вище згадані в 80 країнах світу. Це 24 служби автомобільних доріг по всіх областях України і 45 мільйонів громадян України. Конкуренція. Звичайно, в Україні у нас є конкуренти, які займаються схожі, займаються також збором даних про якість доріг, серед них автострада, дороги України чи CheckRow. Наші конкуренти переваги те, що ми розробили спаді власне українське навігаційне рішення. Достовірність даних сервісу Навізору більше 92%, вона перевірена компанією HIA. Ми використовуємо власні запатентовані алгоритми і технології, і так, що ми глобальний сервіс, оскільки ми працюємо вже в 37 країнах світу. Бізнес-модель. Як ми збираємо заробляти гроші? Для навігаційних компаній ми пропонуємо дві моделі. Це разова плата за використання даних сервісу Навізор або плата за ліцензію на безлімітне використання наших даних. Для транспортних компаній буде реалізована модель підписки на кількість звернень для оптимізації логістичних маршрутів. Мережевим компаніям найкраще підходить модель за кожного проведеного клієнта. Автомобілісти, держава та громадяни зможуть користуватися онлайн-сервісом Навізор на безкоштовній основі. Що ми зараз маємо? У нас в команді працює 8 людей, ми інвестували 100 тисяч доларів власних коштів у розробку веб-сервісу, навігаційних мобільних додатків для платформ iOS Android. Нашим першим клієнтом є Дніпропетровська служба автомобільних доріг Дніпропетровської області. Тобто це пілотний проєкт спільний наш, реалізована система електронної паспортизації доріг. Ми зібрали статистику про 240 тисяч кілометрів доріг у 37 країнах, у нас є 80 тисяч користувачів. До вересня 2016 року ми плануємо залучити наших перших бізнес-клієнтів, це одного мережевого партнера, одного логістичного партнера та підключити службу автомобільних доріг по Україні і хочемо звернути якраз цією подією увагу їхню на наш сервіс. Доробити офлайн-версію, розробити функціонал інтерактивного інформування водіїв у режимі реального часу. До квітня 2017 року ми також збільшуємо кількість наших клієнтів і сформуємо відділ продаж, запускаємо продажі в країнах СНД та Європи. Для цього нам потрібні інвестиції у розмірі 180 тисяч доларів. Наша команда. 4 засновника. Віталій Єдемюк, наш CEO, 12 років у веденні IT-проєктів, президент IT-компанії BBLogic, голова Івано-Франківського IT-кластеру. Ярослав Олексин, автор ідеї, 10 років в IT, керівник департаменту компанії BBLogic. Я, Андрій Хоман, 8 років маркетингу, розробка брендів та виведення продуктів на український ринок. Юрій Дранчук, наш головний технічний спеціаліст, сертифікований Java-розробник. Серед наших радників Євген Саранцов, це голова правління закупки Prom.ua, ментор інкубатора 1991 та засновник TradeHub, також Володимир Омелян, заступник міністра інфраструктури України. Чому наш проект? Ми створили з нуля IT-компанію з оборотом 5 мільйонів доларів, де працює вже більше 100 людей, і ми готові повторити цей успіх з Навізор. Тож встановлюйте навігатор Навізор на ваші смартфони і починайте економити прямо зараз. Дякую за увагу.
фантастика. Хочеться сказати, чому це ми не зробили, мабуть, там 2-4 роки тому. Дуже круто, дуже дякую. 7 хвилин. Класно, друзі. Ну що, why not, let's do it. Наступний стартап. Перед тим, як його запросити, хочу сказати, ми всі розуміємо, як для нас сьогодні важлива судова реформа в Україні. Як для нас важливо, щоб працював інститут права. І наш наступний стартап дивиться на це дуже креативно. Він, за счет того, що він підвищує продуктивність робот суддів, юристів, адвокатів, можливо, нам через рік нужно буде не 7,5 тисяч суддів, а лише 3 тисячі некорумпованих суддів. Тому запрошую Константин Метрія, Константин Лєпчівський. Можно сказать привет. Всем добрый день. Меня зовут Константин. Сегодня с вами для того, чтобы рассказать про проект Maitreya, в котором мы делаем работу с юридическими документами простой и приятной. Как вы уже поняли, нашей основной аудиторией являются профессиональные юристы. Судебная система, нотариусы, адвокаты и на самом деле даже те частные предприниматели, которые ведут свои дела самостоятельно. Все они тратят ужасное количество своего времени на рутинную работу, на поиск, проверку информации, на печать. В то время как на реальное обдумывание дел, над которыми они работают, остается совсем мало времени. А должно быть наоборот. В частности, по данным Высшей квалификационной комиссии судей, сейчас в подвешенном состоянии, ожидая рассмотрения, находится 15 тысяч дел. За каждым из этих дел стоит как минимум один украинец. Хотя на самом деле больше. И у этого украинца есть проблема. Иногда и такая. Вот, что можно было бы сделать? С одной стороны, можно было бы при текущей нагрузке в 30 дел неделя судья нанять на месяц еще 125 судей, вопрос, откуда мы их возьмем, либо же дать им инструмент, который повысит эффективность их работы. Что, по нашему мнению, можно сделать в довольно короткий срок? Первое. Вот у нас есть документ. Автоматически проставляем от ссылки к законодательным нормам и по одному щелчку можем на них переходить. А теперь усложним ситуацию. Пускай в этом документе, который пришел нам на проверку, есть ошибка. Вот как бы мы сейчас нашли? Тяжело, правда? Вот. А можно сделать пах, подсветка и сразу. Моментально проблема решается. Или даже еще чуть труднее. Пускай не такое грубое, как пункта не существует, а использовано неправильно. И да, такое тоже можно сделать. Да, и мы говорили, что мы убираем все рутинные действия. Пока что мы говорили только о проверке. А вот такое можно сделать для печати. Автоматическое дополнение устойчивых словосочетаний. Да, и вот теперь, чтобы это не было просто на словах, демо того, как это происходит сейчас. Вот, открыли документ в нашем 2007 Word'е, увидели стену текста, расстроились, но включаем нашу программу, ссылки есть, один щелчок, и тот результат, который вы хотели увидеть. Да, а теперь о бизнесе. Значит, по текущим оценкам, весь рынок юридических приложений – это около миллиона человек, соответственно, 100 миллионов долларов. Из них в нашем сегменте находится около половины, а на первом этапе мы ориентируемся на 35 тысяч из них. Преимущественно адвокаты, половина из них, собственно говоря, судьи и их помощники, которым мы решение предоставляем бесплатно. Конкуренты. Понятное дело, что мы не первые на рынке юридических услуг, есть и другие, но абсолютно все из них позиционируют себя как информационные платформы. Что это значит? Они собирают всю информацию, до которой могут дотянуться, и вываливают ее на пользователя. И получается как? Пользователь получил не то, что хотел, и к чему мы стремимся, чтобы он получал ровно то, что хочет, ни слова больше, ни слова меньше,
а получает массив информации, с которой потом глазами он должен искать то, что запрашивал. И как результат, время, которое экономится насчет внедрения системы, у нас получается существенно больше. Не говоря уже о такой банальной вещи, что мы ориентируемся не на какие-то крупные юридические фирмы исключительно, но на широкий круг потребителей, и поэтому готовы индивидуально с каждым подбирать решения, которые он может себе позволить в ценовой политике. Откуда деньги? Тут все довольно просто. Первое – это ежегодная подписка. Второй момент – это разработка дополнительного функционала под конкретные нужды клиентов. А теперь немножко в историю того, как это у нас происходило. Мы существуем уже 4 месяца. Началось все с разработки концепта на хакатоне GRH48, после чего мы присоединились к инкубатору Microsoft Cloud Business City и, соответственно, их программе BizPAR, которая нам дала серьезный скачок в технологических возможностях. Фактически в следующие 3 года мы можем не беспокоиться о аппаратно-софтовой части проекта. Дальше мы присоединились к инкубатору 1991, который дал следующий скачок уже в пиар и административной части. В частности, это позволило нам связаться с Верховной Радой Украины, получить API к их базе данных и начать, собственно говоря, работу с ними. Также совсем недавно начали альфа-тест в апелляционном суде города Киева на 4 компьютерах. Вот, и заглядывая совсем чуть-чуть в будущее, 22 апреля будем презентовать это решение на 8-й всеукраинской конференции юридических консультантов. Значит, кто это делает? Значит, наша команда состоит из инженеров, которые покрывают весь спектр задач. Клиентская часть, серверная часть, обработка того, что показать. Юристы, которые подсказывают нам, что действительно нужно нашей целевой аудитории, и обеспечивают устойчивость всей системы. А также визионер, который помогает нам находить наших клиентов и вести переговоры, и дизайнер, который делает все красиво. Ну и, конечно же, те специалисты из Microsoft, которые нам помогают в очень широком спектре вопросов, на самом деле уже страшно представить, насколько широком, и специалисты из Верховной Рады, благодаря которым действительно стало возможным разобраться в их базе данных. А теперь о деньгах. Мы посчитали, что для успешного завершения этого проекта на следующие 6 месяцев необходимо 42 тысячи долларов. То есть успешное завершение – это идеально работающий продукт по тем качествам, которые были заявлены в демо и в слайдах решения. Для сравнения, чтобы было чего отталкиваться, если мы нанимаем 125 судей, ну из расчета 15 тысяч дел на месяц, то это в лучшем случае 50 тысяч долларов, чтобы на конкретный маленький момент решить эту проблему, и то я эту цифру сейчас занизил, потому что есть еще помощники и секретари. Да, ну и, собственно говоря, почему мы таким можем это сделать, и почему выбирать следует именно нас. Первое – это сбалансированная команда, которая не будет упираться только в техническую часть и оставлять в стороне мнение пользователей, и наоборот. Второе – это высокий социальный фактор. То есть от нас выигрывают и как люди по одну сторону, то есть адвокаты, судьи, так и обычные граждане, потому что их дела, их проблемы решаются быстрее. Ну, не говоря уже о таких банальных вещах, как патентирование и экспертиза в технологии, которую знает, может, человек 100 на всю Украину. Да, у меня все. Буду рад ответить на все ваши вопросы. Але вже упереду. Дякую всім хвилин. Ну, Microsoft, мені здається, це ваша така маленька зірочка, так? У них точно все вийде. Так, дякую. Наступний стартап. Згідно досліджень Світового банку та FAO Investment Center, український аграрний ринок втрачає 10 мільярдів доларів, вражаю, через втрату родючих ґрунтів. Як вирішити таку проблему? Так, наш наступний стартап злетів у небо, щоб вирішити проблему землі. Тому AgriEye, Андрій, будь ласка, Сергій, твоє.
Твій час. Спасибо. Ликер. Всем привет, меня зовут Андрей. Я CEO проекта AgriAI. Это умное решение для земледелия. AgriAI, повторюсь, это умное решение для земледелия, которое объединяет в себе открытые данные, технологии картирования, систему расчетов и систему предсказаний. Наша целевая аудитория – это фермеры. 40 тысяч фермерских хозяйств сейчас работает в Украине, примерно, по данным Госкомстата. Около 100 латифундий. И это 20 миллиардов долларов дохода. Это игроки рынка, которые продают фермерам удобрения, агрохимию, семена всякие. В Украине 11 520 компаний в этом профиле, 17,3 миллиарда долларов дохода. Государство. Это крупнейший землевладелец, 30 миллионов гектаров. Регулятор рынка, 11% дохода бюджета. Фермеры очень сильно страдают от низкой эффективности технологий и от истощения почв. Игроки рынка работают в непонятных условиях, часто не могут оценить своего клиента, найти его проблемы, увидеть их правильно и правильно ему помочь. Государство, по данным World Bank, теряет 50 тысяч гектар земель ежегодно из-за истощения грунтов, что приводит к 10 миллиардам долларов убытка ежегодно. Мы считаем, что фермеры очень хотят обрабатывать землю эффективно. Они хотят сохранить грунты и вести свой бизнес к процветанию долгие годы. Игроки рынка, естественно, очень хотят видеть проблемы своих клиентов и давать им целевое решение, конкретное, направленное на решение их проблем. Государство хочет получить карту оценки состояния грунтов, которая позволит опереть на эту карту стратегию сохранения грунтов. Сейчас это решается как-то так. Есть приказ Министерства аграрной политики номер 536, который ввел введение агрохимпаспортов. Выглядит это вот так и вот так. На данный момент они находятся в бумажном виде, на местах. И для того, чтобы превратить это в операбельную информацию, счастливую, необходимо их оцифровать и создать единую базу данных земель Украины. Проблема спутникового мониторинга выглядит вот так. Мы видим здесь две фотографии одного и того же участка под Одессой. Это NDVI, мультиспектральный цифровой индекс, который определяет состояние земледелия. Фотография сделана спутником Landsat 5, и мы видим, что вот на этой картинке она потемнее, то есть здесь буйная растительность, а на этой все как бы попечальнее. Разница в этот день, она не могла бы никогда, ну, логически, если подумать, привести к такому как бы изменению на полях, поэтому мы предполагаем, что информация со спутника не всегда является репрезентативной. Поэтому мы придумали наше решение. Фермерам мы сэкономим 30% затрат. Используя наш мультиспектральный сенсор, который цепляется вот к коптеру, и открытые данные. Игрокам рынка мы дадим информацию о проблематике фермеров, даваем состав грунтов, они могут предложить удобрение конкретного состава своей целевой аудитории, что очень им поможет, как и фермерам, собственно. Государство получит систему открытых данных и наложенную на ГИС полную карту грунтов по всем параметрам состава грунтов. Как же мы это делаем? Есть спутники. Спутники фейлят. Вообще у них не получилось. Поэтому мы делаем наш сенсор, который отличается от всего остального уникальной системы корректировки. Мы используем датчик освещенности, который производится компанией Teledyne, узкоспектральный. На основании угла падения солнечного света рассчитываем поправки и получаем абсолютный индекс отражения, который не требует корректировки. Это абсолютно релевантная, достоверная информация. Как это работает? Летает коптер, фотографируют поле, видим растительность. Вот, простите, вот здесь вот все хорошо. Там, где красненькое, это чего-то кто-то много натрия туда насыпал. Как работает сервис с открытыми данными? Это поля возле Одесской области. Нам удалось добыть несколько агрохимпаспортов для демо. И наш сервис оценивает информацию агрохимпаспортов, дает агрохимическую и экологическую оценку поля в баллах. И мы с удивлением обнаружили, что на некоторых полях есть цезий и стронций. Номер изотопа точно не помню, но есть. Дальше аналитическая система анализирует, собственно, состояние полей и потенциал. Вот это BI-тула, на первом этапе BI-тулы видно, сколько данных введено, сейчас немного. Это инструмент, который позволяет прогнозировать урожайность.
Здесь мы видим значение индекса по нижней шкале, и по левой шкале это прогнозируемый урожай. То есть, ну, там индекс шестерочка, мы видим, что урожай там порядка 10 центнеров с гектар. При индексе единичка, ну, порядка 35. Достоверность предсказания где-то в районе плюс-минус 5%. Ну, это довольно точно вообще. Это оценка поля по содержанию основных питательных элементов для растений, азота, фосфора и калия. Ну и вот мы видим, как в течение там, 5 лет менялась динамика этого поля. То есть оно постепенно так теряет свои свойства. И вот где-то в 2015 году на нем ничего не росло, оно было под паром, поэтому в 2016 там стало все получше. А это агрохимическая оценка, и внизу и вверху видно экологическую оценку поля. Ну, вот в данном примере мы взяли очень хорошее поле, на котором все хорошо. Рынок. Украина один из лидеров по экспорту зерна. На четвертом или на пятом месте в мире находится. При этом рынок агроконсалтинга в Украине очень низок, то есть его практически нет, и на данный момент Украина там 10 миллионов долларов. Весь мир это 11 миллиардов долларов. В связи с этой диспропорцией мы видим рост рынка в мире и в Украине в течение следующих 5 лет на примерно 4 миллиарда долларов, и на этот рынок мы хотим претендовать как коммерческой части нашего проекта. У нас есть конкуренты. Есть конкуренты, похожие на нас. Это австралийская компания Synergy, компания из Швейцарии Gamaia и компания из Южной Америки Molpir. Они не используют открытые данные и тратят огромные суммы на статистику. Поэтому их решение не является доступным для украинского агросектора. Компания PerrotAgro производит просто железо. И вне конкуренции находятся корпорации Soft и Teledyne, которые производят ERP. Наше конкурентное преимущество в том, что наше решение доступно среднему потребителю. Основная масса агросектора – это средние фермерские хозяйства, и вот для них делается наше решение. Мы видим, что мы можем принести им технологии, которые в мире приносят корпорации. Бизнес-модель, мы видим, это фремиум-подписка. Один чек – $1 с гектара в год для фермеров. Подписка для консультантов, которые хотят консультировать фермеров, $1000 в год. И аналитическая система для дистрибьюторов удобрений и трейдеров, которая покажет им проблемы их ЦА конкретно и позволит предложить целевое решение. Вот так вот. Наша команда. В нашей команде есть я, это CEO, Ваня Балашов и Рома Кравченко. Вот они там сзади где-то есть. Нам помогают Владислава Рутицкая из МНПП, Наталья Хмыс, Екатерина Ракова, Иван Гилчин из Агилчин Кэпитал, Андрей Бабошко из Актек, Алекс Свирит из ЕПЭЙ, Рома Пучко, Дивка Украина, Карина Лапина очень помогает из Блэкси Саммита и Костя Борисов из Спексистем. Это по развитию проекта. То есть, на данный момент у нас прототип устройства и алгоритм работы с данными есть. Мы построили сервис, занимаемся открытием данных, доработкой прототипов. Планируем запустить совместно с МНПП пилотный проект в Одесской и Львовской областях в период с мая по сентябрь 2016 года. На это ищем грантовое финансирование в районе 150 тысяч. После чего мы запускаем производство в Украине и начинаем продажу на внутреннем рынке с сентября по апрель 2016-2017 год. На это ищем 350 тысяч инвестиций. Так. Деньги мы планируем потратить на по грантам на внедрение сервиса открытых данных в Одесской и Львовской областях, оцифровку данных большого объема и на доработку аналитической системы BI и API для EDATA. Инвестиции в коммерческий проект – это доработка аппаратного и программного обеспечения до промышленного образца, запуск мелкосерийного производства, ну и запуск продаж на внешних рынках. Почему наш проект? Наш проект поможет экономить фермерам 30% затрат на выращивание культур, а государству позволит избежать убытков в размере 10 миллиардов долларов ежегодно. Спасибо. Все, дякую. Было дуже круто. Why not? Let's do it. Спасибо. Зараз я хочу представити наступного нашого спікера Дмитра. І така невеличка преамбула. Десь 3 дні тому я прочитав дуже класну статтю, де одна сусідня держава розбирала, чому у них не працює електронні закупівлі. Є електронний аукціон, є майданчики, але не працює. Одна з головних проблем була в тому, що немає аудиту постачальника. І мені, як українцю, дуже приємно те, що ми вже робимо це сьогодні, коли в нас вже тільки почав працювати цей ринок. Тому, Дмитро, тобі слово. Антикорупційний монітор, Дрібно, Дмитро Остапчук.
Добрый день, меня зовут Дмитрий Остапчук. Я представляю гражданскую инициативу «Антикоррупционный монитор». И на инкубаторе мы с платформой гражданского контроля государственных тендеров. Платформа дает возможность осуществить аудит всех победителей государственных тендеров методами кредитного скоринга. Почему кредитный скоринг? Каждый банк перед выдачей кредита для своего заемщика обязательно определяет его платежеспособность и считает его кредитный скоринг. То же самое мы приложили к рынку государственных закупок. Для кого предназначен этот проект? Проект предназначен для государственных органов, гражданских активистов, журналистов-расследователей, других мониторинговых систем. Для чего же это им нужно? Госорганам необходимо оно для мониторинга закупок, а также выявления криминала. Гражданским активистам – противодействие коррупционным схемам в регионах. Журналистам-расследователям – это простой и быстрый поиск необходимой для публикации информации. Другие мониторинговые системы, поскольку наши данные являются полностью открытыми, они легко встраиваются в другие мониторинговые системы государственных закупок. Наше решение проблемы. Я хочу рассказать о нашем кейсе, который произошел 21 декабря прошлого года. 19 числа, когда все справляли День Святого Николая, мы обнаружили аномальную и подозрительную активность в области госзакупок. Были заявлены акцепты на сумму более 500 миллионов гривен. Зайдя в нашу систему, мы увидели, что эти 500 миллионов выиграли фирмы, которые никогда до этого не участвовали в государственных закупках. А также обнаружили, что количество этих выигрышей близко к 10 и на сумму порядка полумиллиона гривен. Зайдя и углубившись в поиск, мы обнаружили, что все фирмы, которые выиграли эти сомнительные закупки, являются ряд негативных признаков, которые считает наша система. И вот это как раз тот кредитный скоринг, который определяет платежеспособность. Вот они, красные маркеры по различным аспектам. Было принято решение о том, что нам необходимо сделать публикацию, и уже через 6 часов после обнаружения подозрительных тендерных закупок на нашем сайте о госзакупках была статья, и с этого начался уже известный вот этот вот скандал о киотских деньгах, собственно говоря, в результате которого, по-моему, там и министры полетели, и подались директора этих госпредприятий в бега. То есть мы уже сейчас в режиме тестовой эксплуатации сэкономили державе более полумиллиарда гривен. Государственные закупки. Что же является рынком? Каждый час того нашего нахождения здесь в инкубаторе несет для Украины потери в 25 миллионов гривен. А вот эти вот 30 тысяч гривен, которые вы наблюдаете в режиме реального времени, это вот теряет государство прямо сейчас. Вот 30 тысяч поднялось, пришло, все, нет у нас их. Это на госзакупках. 3,5 минуты наблюдения за вот этим вот прогресс-баром как раз равно нашему полугодичному бюджету нашего стартапа. Это, к сожалению, невозможно. Конкуренция. У нас есть не конкуренты, а наши, скажем так, самые близкие соратники. Это система BI-Прозора, которая анализирует, скажем так, тоже это система анализа государственных тендеров. Но мы дополняем друг друга, и я надеюсь, что эти две системы сделают абсолютно прозрачными все госзакупки. Но тем не менее, Прозора оценивает качество проводимой процедуры закупки, мы оцениваем качество победителя. Прозора уже сейчас принадлежит государству, мы же являемся инструментом контроля гражданского общества за госзакупками. Также нашу систему отличает простота поиска и интерпретации результатов. Этапы проекта. Идея была презентована в мае 2015 года, в ноябре уже мы запустили сайт и тестовую эксплуатацию. Сейчас мы проводим от 700 до 1000 экспертиз ежесуточно, мы анализируем всех победителей государственных тендеров по надпороговым закупкам. В феврале мы сейчас заканчиваем, проходим инкубацию в Open Data,
И с апреля по сентябрь мы запланировали оптимизировать наши алгоритмы, увеличить количество источников, которые мы анализируем, сделать комплексный инструмент аналитика, а также организовать обучение и семинары для пользователей нашей системы. Наша команда. Консультантами являются уважаемые в области государственных закупок и главные реформаторы в этой же области. Замминистра МЭРТ Макс Нефедов, Александр Стародубцев, Георгий Гергадзе помог нам наладить наши интерфейсы, а также члены нашей команды. Все члены нашей команды являются волонтерами. Это работники одного из системных бюро кредитных историй. Мы более 20 лет занимаемся определением платежеспособности юридических и физических лиц, и это вклад нашей команды в построение демократического и прозрачного общества. Использование средств. Всего на следующий этап в полгода нам необходимо $50 000 на модернизацию алгоритмов, увеличение числа источников, разработку комплексного инструмента аналитика публичных закупок, семинары для пользователей и организацию мониторингового центра. Почему наш проект? Я хочу рассказать две небольших истории. Увеличение эффективности мониторинга как минимум в 10 раз. В разговоре с Денисом Бигусом я спросил их, а сколько же наши гроши максимально выдает в неделю журналистских расследований? Он говорил, что если напрячься, то 5 штук мы выдаем. То есть фактически как минимум в 10 раз мы можем повысить эффективность даже таких уважаемых изданий. Простота в использовании и доступность информации. Тоже вторая небольшая история, участником которой был, кстати, Евгений. В Фейсбуке зашел разговор о том, почему Черкасский горсовет не хочет переходить на систему Прозора. Там, собственно говоря, были разные мнения. Я же просто зашел в нашу систему, вытащил все закупки Черкасского облсовета и понял, и увидел, что 30 миллионов они выдают сомнительной фирме на очистку снега, и десятки миллионов раздают приватным предприятиям на непонятные какие-то коммунальные вещи. Там через 5 минут опубликовал в Фейсбуке данные уже из нашей системы. Собственно говоря, такие два небольших кейса. Спасибо за внимание, антикоррупционный монитор. Меня зовут Остапчук Дмитрий. У нас є можливість зупинити оце, якщо ви бачили, як по 30 тисяч кожну секунду ми втрачаємо. Давайте щось з цим робити, бо це жахіття. Всі знають відому історію про те, як бот-юрист Джошуа Браудера виграв судових справ на $3 000 000. Всі знають. Але мало хто знає, що вже такий бот існує в Україні і займається справами. Тому хочу запросити Дмитра, будь ласка, Crowd Legal, Дмитро Донець. Спасибо, Евгений. Добрый день, меня зовут, как сказал Евгений, Дмитрий Донец. Я представляю проект Crowd Legal, это платформа для P2P юриспруденции. Облачный сервис, в котором люди и общественные организации могут размещать социально значимые судебные дела с целью защиты своих интересов от государства и корпораций. Объективности ради надо сказать, что когда искрометная новость про робота-юриста облетела мир, робот-юрист Приватбанка уже 5-й год подавал иски там молча и без всяких пиар-поддержки. То есть история эта понятная, известная, и корпоративный сектор Украины работает с такими решениями достаточно давно, но об этом мало кто знает. С дипломом робототехника и юриста я 20 лет занимаюсь юридическими технологиями в крупнейших командах юристов этой страны. Последние 10 лет вместе с моим IT-единомышленником Владимиром Рубцовым мы делаем IT-решения для работы с большими портфелями юридических операций. И в самом крупном из наших проектов, который сейчас нормально функционирует, работает больше 1000 пользователей, работает больше... То есть они обработали больше 300 тысяч дел и больше 1 000 000 документов. Работая с метриками этого проекта, мы обнаружили, что год от года люди проигрывают все больше и больше дел корпорациям и государствам, и это устойчивая тенденция.
Ну, главная функция корпорации – это постоянное повышение эффективности, и поэтому из каждого своего дела они извлекают проигранного или выигранного, они умеют извлекать пользу. А люди так не поступают.